Сьогодні ми запросили наших користувачів і гостей нашого міста на відкриття персональної виставки картин та ікон талановитого чернігівського художника, викладача образотворчої студії Чернігівського палацу дітей та юнацтва Едуарда Красного. Це перша його виставка в нашому місті, і нам дуже приємно, що вона відбувається саме в нашій бібліотеці. Це перша персональна виставка в Чернігові. Так, я мешкаю в Чернігові 9 років. Ось народився в місті Кривий Ріг. І так склалося, що за усі 9 років це перша моя персональна виставка тут. Трошки хвилююся, тому що, знаєте, виставка для художника – це як ото народження дитини для людини. То так, знаєте, дуже вражений, чудова організація. Показую взагалі я портрети, пейзажі і ось ікони. Ікони у мене жанр окремо стоїть, я займаюся ще іконописю. Тут ікон не багато, тому що всі ікони, які я пишу, вони зараз на своєму робочому місці у храмах. А це у мене що? Такі мої особисті ікони, що залишились у мене. Що? Ось у кожної роботи є така своя певна історія. Ось, можна про кожну роботу тут, знаєте, так розповідати. Ну так, 10 років. Ось, це всі роботи за 10 років.